події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Режим не тиші. Від сьогодні на Донбасі запровадили чергове перемир'я. Чому обстріли не стихають та як реагують українські військові на провокації бойовиків? Їсти чи не їсти? Наскільки здорожчали продукти на ринку та що собі можуть дозволити українці в переддень Нового року? Знову протести. Жовті жилети всьому вийшли на вулиці Парижа. Які чергові вимоги з'явились у мітингарів і як ситуацію у Франції оцінює Євросоюз? Попри новорічний режим тиші, за останню добу бойовики двічі його порушили. Позиції наших військ обстріляли з гранатометів різних систем у районі селища Залізне на Горлівському напрямку, а також населеного пункту Гнутове на Маріупольському напрямку. Втрат серед наших армійців сьогодні немає. На позиціях поблизу окупованої Горлівки побувала і наша знімальна група. Деталі розкаже Ігор Леванок. Російська качай, молодну. Поки наблюдаємо. Ось так і триває окопна війна, яку вже давно обізвали перемир'ям. Передова на околицях Горлівки. Час від часу з боку ворога лунають кулеметні черги. Наші бійці такі ситуації називають уже зазвичкою – провокаціями. Ну, в даний момент обстановка контролюєма, тобто соблюдається перемир'я. Ну, з їхньої сторони майже постійно ведеться провокаційний вогонь. Більше вони люблять робити провокації, коли приїжджають к ним ОБСЄ. Ні, ну все таке далі, воно як зараз буде, перемир'я, там ті стріляють, ми повинні чекати. Я не вважаю потрібним десь знаходитися, чекати, коли хтось тобі стріляє в голову, а ти будеш сидіти чекати, поки якусь команду дадуть. Це армійці обговорюють черговий безстроковий режим тиші. Відсьогодні на Донбасі його запроваджено по всій лінії розмежування. От тільки наші солдати до цього ставляться з недовірою. Кажуть, уже й не злічити, скільки тих перемир'їв було. Усі лише на папері. Ми не віримо в ці перемир'я. Завжди в очікуванні. Максим родом із Сумщини, служив у новій поліції, а зараз тут, в окопах. Майже 2 роки. Воювати пішов добровільно. Ну, піднімати почав питання, щоб поїхати сюди, в Донецьку, Луганську область. Сказали, що нова поліція їздити не буде. Ну, я уволився і пішов в армію. Що так вчинив, Максим не шкодує. В армії набув бойового досвіду, а ще загострилося почуття справедливості. В поліцію повертатися поки що не планує. Зараз у нової поліції без мене неплохо виходить. Зачем? Натомість солдат каже, в Україні виник новий прошарок суспільства. Люди, які побували в горнилі війни. Певен, батьківщину вони не віддадуть на поталу агресору. Наступного року контракт зі Збройними силами у Максима спливає. Втім, його боротьба ще триватиме. Поздравляю вас з наступаючим Новим Годом і зі всіми наступаючими зимніми праздниками. Для українців хочу сказати, поки ми тут, ні один враг не пройде. Будемо стояти до останнього. Слава Україні! Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Петро Порошенко підписав морський закон. Прикордонники тепер зможуть стріляти без попередження, а морська територія збільшиться вдвічі. Документ також регулює права держави в територіальних і наближених до них водах. Відтак Україна зможе здійснювати митний, податковий, міграційний та санітарний контроль у прилеглій зоні. Ангела Меркель вкотре закликала Москву звільнити українських моряків. Про це йшлося в телефонній розмові німецького канцлера з президентом Росії. Як повідомила речниця німецького уряду, говорили і про конфлікт на сході України. Меркель привітала рішення про так зване новорічне перемир'я, яке ухвалила тристороння контактна група із врегулювання ситуації на Донбасі. Окрім того, сторони обговорили і питання виведення американських військ із Сирії. А на батьківщині Меркель одна з головних тем, чи протримається вона до кінця терміну. Згідно з опитуваннями Інституту громадської думки YouGov, 43% німців сподіваються, що Меркель залишиться при владі до наступних федеральних виборів у 2021 році. А 38% вважають, що вона має піти з уряду, оскільки вже залишила пост глави Християнсько-демократичного союзу. Решта зі своїми поглядами щодо Ангели Меркель поки що не визначилася.
А українські соціологи досліджують думки співгромадян щодо майбутніх президентських перегонів і намагаються встановити лідерів електоральних симпатій. Отже, хто в авангарді у стислій довідці? Серед громадян, які планують голосувати на виборах, лідером рейтингів залишається Юлія Тимошенко з показником 16,1%. На другому місці Петро Порошенко. Його рейтинг зріс до 13,8%. Далі в списку Володимир Зеленський – 8,8%. До п'ятірки лідерів увійшов засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За нього готові віддати голоси 8,4% опитаних українців. Далі Олег Ляшко, у нього 6,9%. А за результатами центру Социс, якби вибори президента відбувались найближчої неділі, Юлія Тимошенко набрала б 14,4%, а Петро Порошенко – 10,8%. На третьому місці Володимир Зеленський з результатом 9,4%. Далі Анатолій Гриценко і Олег Ляшко – 7,2% та 7,1% відповідно. За засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка віддали б свої голоси 6% виборців. За рік в Україні здорожчало майже 90% харчів. Найбільше додали в ціні борщовий набір та м'ясо. У чому причина тотального подорожчання та якими будуть цінники вже після новорічних свят, розбиралася Любов Кукла. Менше людей цьому році, чим було в тому році. Звичайно, все дорожає, не дешевіє, нічого. І продавці, і покупці нарікають усі. В країні тотальне здорожчання. Звичайно, клієнтів поменшало. Звісно, поменшало, адже ціни ростуть, а зарплати та пенсії – ні. Немає у людей грошей. Люди збідніли. Збідніли, втім, паски доведеться затягнути ще більше. Адже за рік харчі подорожчали майже на 90%. І найбільше борщовий набір. 3 літри борщу за 100 гривень. Саме про такі космічні суми говорять експерти, адже майже усі продукти цьогоріч здорожчали в рази. Окрім хіба що цукру та яблук. Експерти з цього приводу навіть жартують і так звані ліки від депресії пропонують. Є 2 продукти, які кожен з окремі, це цукор та яблука, нічого не говорить, але якщо ми їх поєднаємо, то це буде самогон. Та жарти жартами, а що насправді з цінами перевіряю особисто. Картопля у нас від 8 гривень до 10 гривень. Смотря яка картопля. Бурячок, ну, в пределах також. 8-10, також і морковка, можна сказати. Ну, морковка немножко дорожче. Так, цибуля – це взагалі щось з нею таке непонятне. Звісно, адже цибуля цьогоріч подорожчала аж на 135%. І причина начебто – дефіцит. Цибуля подорожчала на 135% за рік. Що стосується моркви та капусти, вони подорожчали більше, ніж на 10% за рік. Буряк – плюс 30%. Ну і якраз останнім продуктом, який найменше дорожчав, це була картопля. Та почесне перше місце традиційно за м'ясом. Смотри, яке м'ясо на що. М'ясо середня ціна без кісточки від 100 гривень. Від 100 саме шикарне м'ясо – 150 гривень. Курятина трохи дешевша, але й такі ціни не кожному по кишені. Покупців зменшилось, можливості клієнта дуже зробилося. Якщо людина брала у мене, наприклад, тиждень 5 кілограм м'яса, зараз бере 2 кілограми. А та людина, яка брала 2 тиждень, тепер бере кіло раз у 2 тижні. Здорожчали і яйця, щоправда, сезонно. Яйця у нас звичайна ціна, як за домашні яйця 40 гривень десяток. Втім, експерти кажуть, з кожним роком ціни все більше нагадують європейські, а от доходи залишаються українськими. Ви розумієте, які гойдалки взагалі на продукти в нас відбуваються? В нас овочі вже коштують стільки ж, скільки овочі коштують у країнах Східної Європи. В чому причина? Аналітики переконують, чинників багато. Та найголовніший – традиційні валютні танці. За рахунок того, що ми з вами звикли до таких от гойдалок, ми будемо бачити, що ціни досить часто спочатку йдуть до гори, а потім вони стрімко падають. А такі гойдалки – аж ніяк не ознака достатку та стабільності, про які українці так мріють, перебуваючи на так званій примусовій дієті. Любов Кукла, Геннадій Анікеєнко та В'ячеслав Фролов. Подробиці – телеканал «Інтер». Чи зможуть українці дозволити собі більше в наступному році, чи зростуть їхні статки? Держбюджет, принаймні, цього не передбачає. Так вважає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Це не бюджет. Він буде обов'язково змінений, тому що люди не можуть жити в бідності роками, до чого їх привела сьогоднішня влада.
коли гасло, з яким йшов на вибори діючий президент, жити по-новому, от його реалізація за 5 років перетворилась в те, що 9 з 10 українців стали просто жебраками. А жити стало краще тільки оточення діючого президента. Тому я вважаю, що бюджет буде змінений. І я абсолютно чітко можу показати, як збільшились виплати на силовиків, виплати на поліцію, прокуратуру, СБУ, інші силові структури. І реально зменшились соціальні виплати, що подальше приводить до бідності. Глухий кут французького президента Еммануеля Макрона. Ніякі обіцянки про зниження податків чи підвищення зарплат не допомогли. Жовті жилети продовжують свої протести. Тим часом у Брюсселі розглянули французький бюджет на наступний рік і від закладеного дефіциту не у захваті. Олена Абрамович продовжить. Не заспокояться навіть на свята, заявили французькі бунтарі і знову вийшли на вулиці. Обіцянка підвищити мінімальну зарплату на 100 євро та послабити податки пенсіонерам для них ніщо, сказали жовті жилети. А от бюджету на 2019 рік Франції це обійшлося в копієчку. В проєкті документа раніше був закладений дефіцит у 2,8%. Тепер показник підвищили до 3,2%. А це вже виходить за межі, встановлені Євросоюзом. У Брюсселі таким станом справ не задоволені. Проте тиснути на Макрона, як, наприклад, тиснули через подібну проблему на Італію, не стали. Зараз критично важливо, аби Макрон продовжив заплановані реформи, особливо щодо ринку праці. За таких умов ми витримаємо бюджетний дефіцит у понад 3%. Але як виняток, після 2019-го це не має повторитися. Єврокомісар зазначив, в умовах нинішніх протестів Еммануель Макрон потребує підтримки. А от у Польщі вважають, що французький президент тягне Євросоюз на дно, а його країна хвора. Таку оцінку подіям у Франції дав польський міністр закордонних справ. Протести останніх тижнів блокування державної реформи Еммануеля Макрона є сумним видовищем. Така риторика шокувала посла Франції у Польщі. Він відповів, що Франція наразі проходить складний процес змін, а ще натякнув. Нестабільність у Європі провокує також Росія і США на чолі з популістичним лідером Дональдом Трампом. І Польща теж має зважати на ці загрози. Польський народ повинен знати, що сили, які виступають проти Макрона, мають політичне бачення, що суперечить фундаментальним інтересам Польщі щодо ЄС, НАТО, Росії. Тим часом самі жовті жилети не бажають асоціювати себе з жодною політичною силою. Ані з крайніми правими Марін Ле Пен, ані лівими під керівництвом Жан-Люка Меланшона. Їхні лідери постійно змінюються, бо як тільки хтось перебирає на себе трохи більше влади, його скидають. І так само буде з президентом Макроном, запевняють вони. Відставка лідера країни – вимога жовтих жилетів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Напередодні ночі невідомі літаки завдали потужних ударів по військових базах сирійської армії поблизу Дамаска. Там помітні серйозні руйнування, є вбиті і поранені. Дамаск звинувачує Ізраїль. Москва при цьому повідомляє, що майже всі ізраїльські бомби і ракети були знищені системою С-300. У Єрусалимі спростовують, мовляв, усі намічені цілі були вражені. Потужні вибухи прогреміли вночі у передмісті Дамаска. Там розташована база ВПС Сирії. Свідки зазначили, що вибухи були сильнішими, ніж зазвичай, під час бомбардувань. За деякими даними, могли здетонувати боєприпаси, що зберігалися на атакованих складах. Сирійська ППО негайно відкрила вогонь у відповідь. Чи влучно, сказати важко, але одна з ракет вразила будівлю у Сирії. Це сталося через помилку системи наведення. Інша ракета цілі не знайшла, але увійшла у повітряний простір Ізраїлю. Для її перехоплення армія задіяла свою систему протиповітряної оборони. Був проведений вистріл системи С-300, але слід відповісти, що протиракетна система ХЕЦ ізраїльської розробки удачно уничтожила ракету С-300, яка вийшла за приділи Дамаска. Дамаск звинуватив у нападі Ізраїль. За даними сирійських організацій, однією з головних цілей була делегація іранських військових. Вони прибули до авіабази і одразу після приземлення їхнього літака було завдано удару. Але могли бути і інші цілі, можливо, і склади зі зброєю.
Если Хизбалла и Иран будут поставлять в Сирию и Ливан высокоточное вооружение, которое, несомненно, представляет огромную опасность для Израиля, потому что речь идет о высокоточных ракетах системы наведения по GPS, то Израиль предпримет все необходимые меры, чтобы купировать эту угрозу. Російські джерела інформують, для відбиття атаки сирійці задіяли системи С-300, які нещодавно надала Москва. Російські МЗС і Міністерство оборони вибухнули гнівними заявами про провокаційні дії ізраїльських військових і створені загрози для пасажирських літаків. Втім, багато експертів вважають, що таку реакцію викликало саме невдале застосування розрекламованого С-300. Тим більше Росія напередодні підписала контракти про його продаж. Исходя из сообщений российских СМИ, были сбиты 87% израильских ракет. Если же были запущены 14 ракет, и 87% из них были уничтожены, то как были поражены и сметены с земли 5 или 7 целей полностью? То есть это, естественно, вопрос стоит такой, работают ли вообще С-300, і ефективні ли вони в боротьбі проти ізраїльських атак. С-300 доставили в Сирію після інциденту з літаком Іл-20, який збили сирійські зенітники. Російське командування оголосило, що тепер комплекси ППО захищатимуть небо над Сирією. Єрусалим відреагував стримано, заявивши, що виконуватиме своє завдання, але з урахуванням нової загрози. За неофіційними даними, одну з установок С-300, яка відкрила вогонь по ізраїльських літаках, було миттєво розбомблено. Можливо, цим пояснюється настільки нервова реакція Москви на останній наліт. Зброя, якою Росія так довго лякала своїх опонентів, виявилася безсилою проти високотехнологічних ізраїльських ВПС. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Шестеро людей загинули унаслідок негоди в США. Снігопадами накрило північну та південну Дакоту, Небраску та Міннесоту. У Канзасі скасували і перенесли тисячі рейсів. Про перебої у роботі аеропортів попередили і мешканців великих міст – Нью-Йорк, Атланти та Філадельфії. А в південних штатах Луїзіані та Міссісіпі пройшли потужні зливи. Там влада вже оголосила надзвичайний стан через загрозу повені в зоні ризику 50 мільйонів людей. П'яний лікар на операції. Напередодні одне з інтернет-видань повідомило, що головний хірург Львівського військового госпіталю прийшов робити операцію на підпитку. Уживання спиртного хірурга Івана Богдана запідозрив анестезіолог і зробив йому зауваження. Втім, лікар попросив анестезіолога та медсестру залишити палату. Вони ж поскаржилися керівнику медзакладу, і операцію, за даними ЗМІ, вдалося зупинити. У військовому госпіталі інформацію про хірурга на підпитку не змогли ані спростувати, ані підтвердити. Кажуть лише, сьогодні вранці на роботі Іван Богдан був. За цією інформацією мною, виконуючи обов'язки зараз тимчасово начальника центру, було призначене службове розслідування, яке наказом начальника центру. І доручили одному із заступників. За результатами цього розслідування будуть зроблені висновки і прийняті рішення. Заступника мера Геніческа затримали під час отримання хабара у 28 тисяч гривень. Про це повідомила військова прокуратура Південного регіону. Встановлено, що чиновник обіцяв вирішити питання щодо придбання міськрадою квартири для дитини-сироти за завищеною ціною. Наразі проводяться слідчі дії. Затриманому планують повідомити про підозру та скерувати до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення від посади. Перевірку декларації доходів та майна нардепа і президента Федерації футболу України Андрія Павелка завершено. Відповідне рішення сьогодні затвердили в НАЗК, проте зміст самого рішення поки що залишається невідомим. Деталі розкаже Ірина Розова. 119 питань майже за півгодини, приблизно по 15 секунд на питання. В такому режимі відбулось останнє в цьому році засідання НАЗК. Натомість оперативність щодо перевірки декларації народного депутата та президента Федерації футболу Андрія Павелка в діях антикорупціонерів не спостерігається. Та що там оперативність? Навіть у дедлайн не вклалися. В мае 2018 года были составлены протоколы о нарушениях.
И НАЗК должен был рассмотреть и уже принять решение в течение 90 дней. Уже больше полугода никаких действий нету. Мы как общественники просто хотим привлечь внимание и правоохранительные органы, и средства массовой информации, и другие общественные организации к тому, что здесь НАЗК творится просто беззаконие. За результатом перевірки доходів Павелка, інспектори НАЗК виявили ознаки незаконного збагачення на суму понад 27 мільйонів гривень, а також подання недостовірних даних щодо доходів від продажу нерухомості та витрат на розкішний відпочинок за кордоном. Але проект рішення з результатами розслідування голова агентства Олександр Мангул чомусь довго не підписував. По рішенню всіх інспекторів НАЗК есть подтверждение о том, что есть коррупционная составляющая с их стороны. Нету только подписи Мангла. Видимо, Мангл заинтересован в каких-то других делах. Несподівано в ситуацію втрутилися представники Федерації футболу України. Виконавчий комітет спрямував заяву до президента України, Верховної Ради, Кабміну та навіть першого президента України Леоніда Кравчука. У заяві ФФУ називає матеріали ЗМІ гібридною інформаційною війною та просить державу не втручатись у справи Федерації, бо через це вона може потрапити під санкції ФІФА. Неодноразово активісти заявляли про безпідставне затягування перевірки декларації Павелка. Зрештою, рішення стосовно перевірки декларації Андрія Павелка ухвалили, але зміст його поки що не оприлюднили. Наразі зміст рішень повідомити не можу. Треба дочекатися публікації їх, і в самих рішеннях буде зміст і результат. Голова НАЗК Олександр Мангул коментар журналістам щодо перевірки доходів Павелка так і не дав. І навіть не звернув увагу на громадськість. Чи ухвалили на засіданні саме те рішення, проєкт якого було оприлюднено раніше, поки що невідомо. Ірина Розова, Володимир Дєдов, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». У Кропивницькому суд виправдав прийомних батьків та біологічну матір 1,5-річного Марка Кабанюка. Нагадаю, рік тому хлопчика забрала з прийомної родини служба у справах дітей. Підозрювали, що біологічна мати продала дитину Кабанюкам. Поки тривали судові засідання, хлопчик був у дитячому будинку, де вихователька ошпарила його окропом. Сьогодні суд поставив крапку у цій справі. Усі подробиці знають наші кореспонденти. Це 1,5-річний Марк Кабанюк. Рік тому соцпрацівники забрали його у прийомних батьків. Через підозру, що хлопчика купили у біологічної матері. Розслідування кримінальної справи тривало півроку. Ще півроку її розглядав суд. І сьогодні Кіровоградський райсуд усе ж поставив крапку. Провадження закрили, а родину Кабанюків виправдали. Колегія суддів постановила клопотання захисників або обвинувачених задовольнити. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номер вказаний по обвинуваченню Фабрицької Анастасії Сергій 27.02.1991 року народження Кабанюка Ольги Володимирівни, 24.09.1968 року народження Кабанюка Олександра Миколаївича, 02.06.1982 року народження закрите. Не планує оскаржувати це рішення і прокуратура. На сьогоднішній день підстав для оскарження даної ухвали відсутні. Сльози щастя ледь стримують прийомні батьки Марка, Ольга та Олександр. Хочеться плакати. Плакати від радості, не від того, що це саме, що все закінчилось. Саме головне, що закінчилось, це все для нашого Маркушки. Що хоч він повернеться додому, буде з мамою, з папою, і все буде добре, все буде нормально. Це, як говориться, цирк. Просто цирк. Люди захотіли поймати, ну, на чому? На дитячому горі, на ребенку. Просто на ребенку, і все. Я вважаю, що судити треба не нас, а судити тих людей, які це вот все устроили. Діло сфабриковано, то есть, ну, слов нет. І ми зараз сподіваємося, що ми заберемо сина зараз, ну, щастя, папи на мене щастя, ну, що сказати. От, ну, бились, і благодаря вам спасибо, що ви такі люди є. То есть, якщо б не ви, то есть, нас би, ну, нас за людей не вважають. Тому що ми просто живемо в селі. Закону нема. Це благодаря вам. З ухвалою суду прийомні батьки спочатку йдуть у районну службу у справах дітей, а далі до дитячого будинку. З надією, що вже сьогодні зможуть забрати малого додому. Однак хлопчика їм не віддають.
Я являюсь опекуном ребенка, на сегодняшний день несу полную ответственность за ребенка. Решение суда не набрало законної сили. Скажіть, на якій підставі я буду повертати дитину? Піти на зустріч батькам відмовилася і районна служба у справах дітей. Тоді, 3 січня, коли ухвалена буде, я так зрозуміла, прокурор не буде позиватися в апеляційну, так? Тому 3 січня, коли буде повний текст ухвали, приходять до нас і тоді вивчають матеріал. Тобто для того, щоб повернути дитину, треба звернутися на комісію, як на нашу, так і на міськвиконкому, з заявою про повернення дитини. Зустріти Новий рік разом із сином – на це до останнього сподівалися прийомні батьки Марка. Однак, як виявилося, процес повернення дитини в родину може зайняти щонайменше місяць. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер», Кропивницький. У Запоріжжі сьогодні боролися з реалізаторами контрафактних фаєрверків. Спільний рейд провели надзвичайники та поліція. Передусім перевірили продавців салютів та петард на ринках міста. Як виявилось, майже кожен третій за прилавком – нелегал. На товар не було ані відповідних документів, ані сертифікатів якості. До того ж, весь піротехнічний асортимент підмочений дощем. На порушників правил торгівлі склали до 10 протоколів, а товар вилучили. Також рятувальники провели профілактичні бесіди з покупцями фаєрверків. Також звертаю вашу увагу, що на території міста Запоріжжя до моменту завершення антитерористичної операції використання фаєрверків та піротехнічних виробів заборонено, навіть у новорічну річ. Олег Ляшко разом із донькою Владою попрацювали Дідом Морозом та Снігуронькою. Політик привітав із прийдешніми святами малюків двох дитячих садочків на Чернігівщині. Дітлахи розповідали вірші та співали пісні, а Олег Ляшко до останнього не зізнавався, хто ховається за образом казкового героя. Політик побажав усім здійснення найзаповітніших мрій. Для наших вихователів Дідуся Мороза бажання одне, щоб наші вихователі найкращі мали достойну зарплату, щоб вони за свою роботу отримали достойну зарплату і увагу, тому що від вихователів залежить майбутнє цих діточок. Дідусь Мороз обіцяє нашим вихователям подаруночки, перегляд бюджету і збільшення зарплат для вчителів, для лікарів, для вихователів, для соціальних працівників і збільшення державної допомоги нашим сім'ям. Чи може шкільна форма стежити за школярами, як прощатися із сумними спогадами та яке відео завойовує популярність у соцмережах? Про це та інше – далі в нашому огляді. У Китаї за учнями відтепер стежитиме їхня власна шкільна форма. Розумний одяг здатен визначити місце перебування дітей завдяки двом чіпам, вбудованим у плечі. Так адміністрація вирішила боротися з прогулами. Тож у вчительській завжди знатимуть, де саме знаходиться учень та навіть чи не заснув він на уроці. Проте систему стеження обіцяють використовувати тільки протягом шкільного часу. Зараз форму введено в 10 навчальних закладах країни. Її носіння там є обов'язковим. Данію та Німеччину з'єднають підводним тунелем. Він сполучить два острови – німецький Фемерн і данський Лолан. У тунелі облаштують чотирисмугову автомобільну трасу, а також дві залізничні колії. Цей транспортний шлях сполучить Копенгаген та Гамбург. Довжина тунелю – 19 кілометрів. Подолати цю відстань новим коридором можна буде приблизно за 2 години, замість необхідних зараз 5. Загальна вартість проєкту – 8 мільярдів доларів. Частину коштів нададуть із бюджету ЄС. У Нью-Йорку відбувся щорічний день прощання із сумними спогадами. За традицією, в цей день усі бажаючі можуть позбутися речей, з якими у них пов'язані найгірші моменти за рік. Свої найнеприємніші спогади учасники акції написали на аркуші паперу, який потім відправили в подрібнювач. Найчастіше до нього потрапляли рахунки за комунальні послуги та іпотеку. У списку найбільш ненависних слів нью-йоркців також лупа, настирливі сусіди, безсонні ночі, тунель Холланда, що з'єднує Нью-Йорк з Нью-Джерсі і відомий своїми пробками. На Галапагоських островах заради безпеки унікальної фауни заборонили шумні фейерверки. Звукову піротехніку відтепер не можна ані ввозити, ані продавати. Виняток становлять безшумні фейерверки, ті, які супроводжуються тільки світловими ефектами. Таким чином місцева влада вирішила захистити тварин островів від стресу, а також зменшити забруднення повітря й води.
Рятувальники-добровольці повернули в океан понад 30 черепах. Тварини застрягли в уламках на узбережжі провінції Бантен, що в Індонезії. На берег плазунів викинуло під час нищівного цунамі, спричиненого виверженням вулкана Анак-Кракатау. Рятувальники визволили черепах з-під бруду та сміття і ретельно оглянули. Поранень і травм у тварин не виявили, тож добровольці повернули їх назад у воду. Популярність у соціальних мережах тепер здобувають не селфі, а мікроорганізми. Доктор наук з Флориди Хантер Хайнс протягом кількох років займається мікробіологією і паралельно створює ролики про мікроскопічних істот, за якими спостерігає. Своє відео науковець знімає через мікроскоп, здебільшого про водні мікроорганізми. Ролики вчений публікує на своїй сторінці в Інстаграм. Вони набирають десятки тисяч переглядів, а найпопулярніші – навіть сотні тисяч. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.